Електронні книги та інтернет-видання давно заполонили наше життя. Та чи означає це, що в бібліотеку тепер ходити не модно? Дізнавалася Альона Гуленко. Більше 2700 відвідувачів за минулий рік прийняла Пирятинська районна бібліотека. Користується популярністю читальна зала, інтернет-клас та найбільше абонемент. Бібліотека має постійних читачів, серед яких представники сіл району та сусідніх районів. Є новачки з ряду учнів та переселенців. Але в нас дуже багато користувачів, які читають книги і приходять до нашої бібліотеки. У нас дуже багато активних читачів. Це Ільченко Клавдія Васильівна, і Абдулаєва Людмила Миколаївна, Вовк Олександр Васильович, Холодкова Ольга Анатоліївна, Затенко Людмила Олександрівна, Левченко Анатолій Миколаївич, Вілоус Володимир Іванович, Худякова Людмила Володимирівна, Кабушка Катерина Андріївна, Криворучко Володимир Володимирович, Піскульський Віталій Захарович. Ну і цей список можна продовжувати. Володимир Білоус – один із активних буккросерів. Тобто чоловік приносить власні вже прочитані книги і обмінює їх на інші, принесені кимось. Уперше він до бібліотеки завітав у 1957-му, семирічним хлопчиком. І для мене найкращим дарунком була книжка. Я ніколи іншого нічого не хотів, як тільки оця книжка, щоб була хороша. Сьогодні Володимир Іванович – пенсіонер та любов до книги приніс через усе життя. Ну, я зібрав серію «100 великих», називається. І крім того, у мене класична література є, багато класики. Є детективи. Тобто у мене своя бібліотека нормальна. Ну, не всі книжки ті, що я хотів би прочитати, у мене є. Тому я і приходжу, і беру те, що, кажуть, у мене відсутнє. Я оцінюю, що тут дуже хороший, як кажуть, вибір і дуже культурне обслуговування. Значить, і всім бібліотекарям дуже вдячний. Тамара Данилюк також досвідчена читачка. За освітою бібліотекар, хоча й не працює за фахом. Тоді мені в той час було 15 років. Читати дуже любила. Ну, мабуть, оце в мене книжка мене зачарувала, і я прям зараз багато сучасних українських авторів таких появилось непогані твори. Це якісь Світлана Талан, це ось я прочитала недавно, «Маріупольський процес», це теж нова книжка Світлани Талан. Ну, це зараз ці події висвітлені на Сході. У мене чоловік зараз в АТО, то ну, якось мені ближче це до душі. Сучасна українська література вийшла на перше місце серед уподобань читачів у 2016 році. Ну, зараз дуже велику увагу на українську мову звертають. І на українські книги – це Марії Матіос, на це і Любка Дереша, на цей. Ну, дуже багато читають літературні класики. Це і Достоєвського читають, і Ремарка, і Томаса Манна на це, і Маркеса читають дуже багато. І особливо, що, як не дивно, що молодь читає, навіть і студенти наші, які навчаються в вузах, але на канікулах приходять до бібліотеки. Також користується попитом література Пирятинщини. Особливо книги користуються попитом – це Ольги Гурби, особливо ця остання книга, трилогія, де й дорослі, в мене вже черга дуже стоїть на цей. Частина відвідувачів йдуть в бібліотеку, щоб почитати періодичні видання. На жаль, фінансування закладу у 2017-му достатньо лише на 8 газет та 3 журнали – «Бібліотечна планета», «Вишиванка», «Дім, сад, город». Хоча попит на періодику, особливо профільну, є завжди. Пирятинська бібліотека пропонує відвідувачам більше 40 тисяч книг. Поповнюються запаси подарованими читачами виданнями.